Добрий вечір, любі наші малята, любі хлопчики і дівчата, а також матусі і татусі, бабусі і дідусі. І, звичайно, усі. Сьогодні знову зі мною мої маленькі помічниці. Вероніка, Віка, Віка. І ми знайомимося з вами із творчістю рівненської письменниці Наталії Кириченко та її оповіданням «Тамагочі» або «Де знайти вірного друга». Обід Миколка з'їв без сперечань. І намацавши у кишені гладеньке червоне диво, як вихор вилетів із кухні і майнув на подвір'я. О! Вулиця була наймилішою. Ти біжиш провулком, і аж стугонить земля під ногами. І здається, що як рвонув би, то можна із машиною наввипередки позмагатися. Як він любив отой дух вулиці, коли вітер розправляє легені і куйовдить чуба, коли у тебе щось новеньке, і ти біжиш показати його друзям. А ви любите гуляти на вулиці, бігати, так? Так? Особливо кожен вечір, особливо влітку гарно бігати на вулиці, так? А як щось новеньке з'являється, якась іграшка у вас, чи якась обновка із одягу, хвалитесь перед своїми друзями? Так. Так, показуєте, що у вас щось новеньке, гарненьке є, так? Любите почвалитись, похвалитися? Так. А друзі як, не заздрять? Ні. Ні. Так, теж радіються вас, що у вас щось нове з'явилося. Не завжди дехто такий буває, не зовсім так. Радіє, так? Ну, по-всякому трапляється. Ну, отож і Миколка наш побіг до друзів. А друзями його були Вадим, Павло і Богдан, які вже чекали на нього і були неподалік. Павло і Богдан – хлопці трохи старші, бо вже ходять у 6-й клас. А Вадим – ровесник та ще й однокласник. Цілих півдня вештався по провулку і виглядав Миколку із міста. Аж раптом Богдан із Павлом підкликали його до себе. Так вони і стояли утрьох, коли до них підбіг приятель. «Колька, привіт! Ну, що там у місті новенького?» – питав Вадим. «Ось, що купив!» І Миколка простягнув уперед руку, на якій лежав новенький червоний тамагочі. «Класна штука! А ну дай подивитися, скільки коштує!» Не вгамовувалися хлопці. У Миколки аж морочилася голова від щастя. Він ще більше набирав поважного вигляду, бо ж не яка-небудь малявка. От Богдан і Павло, хоч і старші, але вже то до себе підпускають і балакати даються. Та й не ображають, як інші часом. Він навіть був упевнений, що вони його друзі. Але час від часу закрадались якісь сумніви. Це питання не давало йому спокою. І одного разу він навіть спитав свою маму. Хто такий справжній друг? Як його впізнати? Мама чмокнула сина у щічку, замислилась і відповіла, що справжнього друга ще треба знайти, і ця справа зовсім нелегка. Ото на вулиці так постовбичиш з ким-небудь, пограєш у квача, пофутболиш м'ячем або поганяєш на ровері, то це ще не все, це просто знайомі. А от друг... Друга, напевно, видно по вчинках. А хто для вас друг? От що ви розумієте під цим словом «друг»? Той, хто піддержує в тяжку хвилину. Так. Допомагає. Коли ти кажеш щось інше, а не підв'язуєшся під нього. Коли він не дивиться на тебе, як на незнайому людину, що так, розуміє. Це людина, яка допоможе у всьому і підтримує, так? А у вас є такі друзі? Так. Справжні такі друзі, так? На яких можна покластися, яким можна довіритися. Це дуже добре, і їх треба берегти, так? Тому що їх багато не буває.
А що ж такого повинен зробити друг, щоб стати другом? Замислився Миколка. Ну, принаймні, він повинен вміти дружити. Мама Миколчина усіх його друзів просто називала хорошими знайомими. І він з нею через це сперечався. А скажіть, як ви гадаєте, чому Миколчина мама називала хлопців, з якими товаришував Миколка, не друзями, а просто хорошими знайомими? Як ви гадаєте? Вони не дружили з ним. Ну, напевно, вони під нього, наприклад, у нього є гроші, значить вони з ними дружать, а коли вони зникають, то вони просто кажуть. Вони його використовують, так? Ну, можливо, і так. А чим, на вашу думку, відрізняється знайомий, хороший знайомий, від справжнього друга? Справжній друг не залежить у біді, він, допоможе. Допоможе, так. Так. А хороший товариш, він може щось допомогти або щось інше. Правильно, друг підтримує у тяжку хвилину, але друг ще може й порадіти, коли в тебе все добре, так? Так. Ну, малята, а ми вам бажаємо мати справжніх і хороших друзів, вірних і таких, які вас підтримують. Ну, а зараз час бігти умиватися, чистити зубки і вкладатися у ліжечка. Отож, на добраніч і солодких вам снів! До побачення! Хороших вам снів!